Ми вітання в ефірі «Гість на Центральному». В Україні 22 січня у день проголошення у 1919 році акта злуки Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки щорічно відзначається День Соборності. Це свято офіційно встановлене у 1999 році. Яке цей день мало значення тоді, 100 років тому, і чому його встановили на державному рівні, цитата, враховуючи велике політичне та історичне значення об'єднання УНР і ЗУНР, я сьогодні буду говорити з істориком Дмитром Стаценком. Вітаю вас, Дмитре, в цій студії. Давайте почнемо, власне, з того, з визначення соборність. Тому що, можливо, хтось в школі пропустив це визначення, можливо, хтось вчив і забув, а можливо, хтось і так і не зрозумів до кінця. Я погоджуюсь. Дійсно, це термін, який далеко не всі можуть так просто вільно відповісти, що це значить. Тому що багато хто думає, що соборність, ну, це щось пов'язане там з церквою, з собором, такі думки я чув. Але, тим не менше, соборність – це просте слово, ну, єдність. Єдність, єдність всіх земель, територій, населення. Ну, можна сказати, навіть єдність душ. Тобто, народ стає тоді нацією, коли він усвідомлює, що це його земля, він відповідальний за її долю, і, відповідно, неважливо там, звідки ти з Донецька, з Полтави, з Києва, з Закарпаття, да, але ти українець. Ти можеш бути там кримським татарином, ти можеш бути поляком, проживати на цій території, да, вихідцем бути. Але тим не менше, ти усвідомлюєш, що це твоя батьківщина. І тому соборність – це єдність. Але, на жаль, не завжди було так. Загалом в історії, в більшості випадків, не завжди ми були нацією соборною. І тільки 20 століття, на щастя, принесло нам цю соборність. Хоча і до цього часу ми продовжуємо за цю соборність боротися, оскільки є, на жаль, втрата, да, анексія Криму, є, відповідно, війна на Сході, і фактично соборність дещо порушена, але ми повинні її відновлювати. Угу. Та що, власне, відбулося 22 січня 19-го року? Чим знаменний цей день і які події, ну так, як можна коротко, лаконічно, а головне, зрозуміло, передували цій даті? 22 січня 19-го року, 1919 року, да, бо це 20-те століття, відповідно, століття змін і змін в усьому світі. І, відповідно, ці зміни почалися, по суті, з Першої світової війни. Перша світова війна, яка призвела до знищення багатьох імперій, тобто німецька, австро-угорська, турецька, османська імперія, да? Російська імперія розпадається, але потім утвориться СРСР. Але, тим не менше, оця Перша світова війна, вона стала чинником того, що українці, ну, на жаль, в кривавих подіях, да? Але вони могли використати свій шанс здобути соборність. Тому що ми пам'ятаємо, що до початку Першої світової вся наша історія – це, по суті, відсутність держави як такої, да? Ну, був козацький час, була Київська держава, Київська Русь, але, відповідно, там конкретно українську, ну, не завжди всі ці території, які ми знаємо зараз в наших межах, вони були соборними і єдиними. І лише от перед Першою світовою війною і в результаті цієї війни виник шанс здобути цю соборність, єдність. 22 січня 1919 року, якщо говорити просто, відбувається проголошення універсалу. Універсал – це урочиста грамота до народу, відповідно, діячі політики України, насамперед Симон Васильович Петлюра, Володимир Кирилович Винниченко, це на Дніпрянці, скажімо так, умовно, да? Лідери тодішньої диторії. Проголошують об'єднання усієї Української Народної Республіки, по факту це Надніпрянська Україна, да, Велика Україна, із Західноукраїнською Народною Республікою, дещо меншою за територією, яка утворилася в результаті розпаду Австро-Угорщини. Тобто у нас на території Великої Надніпрянської України оці революційні події почалися дещо раніше. Тобто мається на увазі 1917 рік, да, лютий місяць, потім, відповідно, жовтневий переворот в Росії, громадянська війна в Росії, а в нас тут, якби, своє творити. Ми творили свою державу, яка називалась Українська Народна Республіка. Я думаю, всі пам'ятають і знають, хто такий Михайло Грушевський, да, банкнота 50 гривень тому є свідченням. Але, тим не менше, да, з ним пов'язано, якщо так говорити умовно, це чотири універсали, якими було проголошено різні там нюанси. Найбільш відомий універсал був четвертий. Це 22 січня 1918 рік. Ну, універсал, на жаль, проголосили в той момент, коли Україна майже була вже захоплена більшовиками. І тому діячі Центральної Ради фактично були вже на вагонах і ось-ось виходили з Києва. За цих умов четвертий універсал, все-таки це перший документ 18-го року, який проголосив у 20-му столітті незалежність Української Народної Республіки. Бо до того були різні думки.
а чи варто нам взагалі відриватись від Росії? Той же самий Грушевський, Винниченко, Петлюра, вони виросли в цій країні, вони не знали, що таке незалежна Україна. Ну, були там козацькі часи, але це, як ми говоримо зараз, міф. Тобто вони не бачили безпосередньо, не жили, їхні батьки теж не жили в той час. Отже, виникає питання державного будівництва і, звісно, питання соборності, тому що Надніпрянська Україна – це лише частина території, а де ж західноукраїнські землі? А вони в складі Австро-Угорщини. Інша велика імперія, держава, яка володіє цими землями із кінця 18 століття, по факту, да? І це теж українці, які усвідомлювали, ну, спочатку вони вважали себе русинами, але не росіянами. Згодом поширюється вже сама назва в кінці 19 століття – це українці. Франко вже себе не русином, а старався називати українцем. Отже, соборницька ідея відчувається, пропагується, популяризується і там. У підсумку, що в нас відбувається станом на 1919 рік, про 22 січня, яке ви запитали. Річ у тім, що в цей період і в Україні, і в Великій Україні, да, Східній, і в Західній Україні відбуваються карколомні зміни. Насамперед тому, що у нас на території Надніпрянщини падає гетьман Скоропадський. Тобто його українська держава, його проєкт, він під тиском повстанців, територія, яку очолює Петлюра Винниченко, вона фактично гине. Це був, по суті, листопад-грудень місяць 18-го року. Паралельно листопад-грудень 18-го року – це творення Західноукраїнської Народної Республіки. Тому що там та революція, яка в нас почалася в 17-му, на Західній Україні почалася із запізненням. Тому що Перша світова війна завершилась, Австро-Угорщина програла, і там західні українці, жителі Львова, Івано-Франківська, інших регіонів, зрозуміло, що є шанс боротись за власну державу. І таким чином в Києві у нас відбувається встановлення влади директорії, а на території Львова проголошується Західноукраїнська Народна Республіка. Отже, станом на кінець року у нас є якби дві України. Одна з центром в Києві, УНР, і відповідно інша – це ЗУНР з центром фактично, ну, формально у Львові, але про те будемо говорити пізніше. У підсумку, до чого це призводить? Західні українці одразу ж стикнулися з агресією. Тобто, якщо проти Східної України основний ворог – це більшовики, то Західна Україна, як правило, ворог – це для них в той час, зрозуміло, да? Це були поляки, які говорили, які теж відновлювали державу, теж мали свої права, при цьому говорили, що Західна Україна, зокрема Галичина, Волинь – це їхній регіон. Там, ну, по факту жило дуже багато поляків. Зрозуміло, що українців жило там не менше, тобто сільська місцевість – це українці. Людність. І от починається війна. Що роблять західні українці? Вони розуміють, що самим їм здолати, вистояти нереально, і є шанс об'єднатися із східними українцями. Тобто і директорія в особі Винниченка Петлюри, вона теж була зацікавлена в тому, щоб дійсно це є шанс реалізувати вперше за, не знаю, там сотні років оцю ідею соборності. Об'єднати нарешті схід і захід в межах одних державних кордонів. І тому 22 січня 19-го року це Софія Київська площа, це місто Київ, це проголошення цього урочистого універсалу про звуку звука, тобто звучатися, з'єднуватися, поєднуватися. Коли Схід і Захід формально об'єдналися в одну державу, яка відтепер має назву Українська Народна Республіка. Дійсно, це, ну, як говорять, вікопомна подія, хоча ті люди, які вже часто в спогадах говорили, ну, що воно пройшло якось сухо, якось, ну, не в усіх був як такий піднесений настрій. Чому? Тому що цей час уже Полтава була в руках Червоної армії, наступали більшовики. Там уже Львів теж практично був не в руках українців, він уже був польський. І виходить так, що для кожної частини України була небезпека. Тобто надніпрянці далі вважали, що їхній ворог – це Росія, а галичани думали, що їхній ворог – це поляки. І тому те об'єднання, яке воно дійсно, єдність, соборність проголошене по факту, така соборність не сталася. Не сталася з різних причин. Перша причина – це вина самих лідерів, їх політичні амбіції. Якось раніше про це боялися говорити, зараз в історичних дослідженнях про це вже не бояться говорити. Але конфлікти існували, що між власне всередині директорії між тим же Винниченком і Петлюрою. Особисті конфлікти, політичні різні цінності, орієнтації. Тобто Винниченко може навіть хотів помиритися з більшовиками, Петлюра говорив ні, краще помиритись там з поляками, що в принципі він у 20-му році зробив, поступившись з західними землями, за що потім же ж галичани його якби і зненавиділи. Ну, я не говорю всі, да, але в той час була така думка, що він їх якби зрадив. Тому
чому такі неоднозначні моменти? По-друге, лідери Західної України якби вважали, що їхній ворог Польща, чому ж нам так масово не допомагає? Тобто краще може там помиритися, там, ну, грубо кажучи, з більшовиками, з білими, але відбити поляків. І тому ці всі суперечки, особисті амбіції, той же Євген Петрушевич, який проголосив себе, ну, факт проголошення його диктатором на Західній Україні. Це все те, що тут сприйняли той же Петлюра вкрай негативно, ці всі контакти. Ну і не забуваємо, що зрештою, я вже говорив, що західні і східні українці тривалий час були, жили відокремлені, відособлено. Може, ну, зрозуміло, що такі лідери, як Грушевський і інші, да, історики, письменники, діячі культури, мистецтва, вони мали змогу переходити кордони, да, по-нашому, якби, подорожувати. Але звичайні люди, вони не подорожували через ті самі кордони. І тому, коли армії, українська галицька армія, наприклад, да, це дієва армія УНР, ці люди побачили одне одного, часто вони не розуміли навіть діалекти мови, тому що ми знаємо, що стандартів літературної мови єдиної поки що видобувано не було. Да? І це теж те, що роз'єднувало. Поки що ці люди одне одного не зовсім сприйняли так би, як це б хотілося. Тим не менше, попри всі ці якби негативні моменти, плюс який день Дня Соборності, в тому, що юридично, як би там не говорити, да, оскільки революція і право – це питання таке досить дискусійне, але тим не менше було затверджено, що віднині єдина є країна Українська Народна Республіка, яка включає в себе в тому числі територію Галичини, Буковини, ну, Угорської Русі, тобто Закарпаття. Хоча Закарпаття взагалі якби тільки на папері залишилось, його швидко купували там інші, там були чехи, угорці, да, і Буковина скоро стала румунською. Оці всі моменти, як правило, зовнішній чинник, це те, що руйнувало соборницькі плани. Тим не менше, це спростовує тезу деяких дослідників, політиків про те, що нібито лише за часів СРСР, за Сталіна, немов би Україна стала соборною. Тобто всі межі сучасної України саме там були встановлені, закріплені і так далі. З одного боку, зрозуміло, що з 45-го року по завершенню Другої світової часи правління Сталіна, да, Україна співзасновниця ООН, Організація Об'єднаних Націй, кордони визнані. Але вперше оця формула соборності, єдності, що все-таки Схід і Захід – це одна територія, це 22 січня 1919 року. Тому тут, скоріше, більше символічний момент. Да? Символи, оці ідеї, цінності, які були проголошені. І ми їх повинні пам'ятати, оскільки, щоб збудувати будь-яку міцну державу, ну, взагалі навіть родину, потрібна єдність. Якщо єдності немає, то, відповідно, соборності немає навіть в родині, да, серед свого оточення. То будуть певні проблеми, конфлікти, і це все буде вестися до руйнування. І зараз це особливо актуально, тому що, ще раз повторюся, є у нас дуже багато проблем внутрішніх, зовнішніх. Знову ж таки, питання союзників, тоді, які жодна з країн, по суті, Європи не підтримувала цю соборну Україну. Да, всі бачили єдину Росію, там білогвардійську, всі боялися червоної чуми з Росії, більшовицьких військ, але незалежну Україну поки що ніхто не бачив. Це загалом є урок для нас, тому що ми повинні теж шукати зовнішніх партнерів, маю на увазі інші країни, і завдяки цьому далі боротись, тому що самому можна виграти, але це дуже складно, дуже довго обходиться для нас, в першу чергу, це людське життя. От. Тому урок це дуже повчальний, а з іншого боку це символічний. Чи можна сказати, що День Соборності, власне, з Лука, це була одна із спроб проголошення незалежності? І знову ж таки, коли остаточно окреслились кордони України, коли її можна було назвати от такою цілісною? Загалом про питання проголошення незалежності, ну, питання дискусійне, оскільки 22 січня 19 року, День Соборності, не випадково вибрано, тому що рік до того, 22 січня 18-го, той четвертий універсал проголосив незалежну УНР. Але зрозуміло, що Західна Україна туди не входила, тому що йшла Перша світова війна і то австро-угорські території. Частково можна вважати, що це проголошена державна незалежність. Але з іншого боку, про питання території, то кордони в тих межах, в яких є сучасна Україна, сформувалась протягом 1944 до 1954 року, тобто по завершенню наприкінці по завершенню Другої світової війни. Це відповідно приєднання
території, власне, Західної України. Ну, ми не говоримо про те, що 39-й року Сталін, там, да, початок Другої світової, якось частково там ці території приєднували і так далі, окупація Польщі, ми це знаємо. Але, тим не менше, по завершенню Другої світової було чітко визнано оті межі України, які є, принаймні, ну, західний кордон. Там були певні обміні ділянками з Польщею до 51-го року, але, тим не менше, західний кордон встановився. Ну, і, зрештою, остання точка – це Крим, 1954 рік. Як би там хто не говорив, але в межах радянського законодавства, тобто процедури були дотримані, передача була, і кордони на 54-й рік, вони встановлені. Тобто вони визнані Організацією Об'єднаних Націй, чому зараз жоден уряд, жодна країна цивілізована не визнає це порушення, тому що все воно закріплено було. Якщо так кожна країна буде думати, да, і відповідно почнеться розбрат. Тобто горці можуть претендувати на свої території, румуни на свої, українці можуть там говорити ще про щось. Ну і починається певна якби чехарда, конфлікти і так далі. Тобто те, що встановлено той повоєнний устрій, от він був встановлений саме після Другої світової. От тоді наші кордони встановилися. Але символічно, що все це було, ну по суті, ідея оця соборності, вона формально проголошена саме в 1919 році. А то вже ну, юридичні моменти, да. Дмитро, я знаю, що ви викладаєте в коледжі, як ви взагалі оцінюєте, а наскільки добре діти, ну, ви, власне, викладаєте дітям, тобто, ну, там, 9-10-11-класникам, да, підліткам, а наскільки вони добре орієнтуються в Українській революції, взагалі в цій епосі, і виходячи з коледжу, зі школи, наскільки вони добре взагалі розуміють, що таке соборність і що за свято День Соборності? Ну, про питання соборності, я думаю, що все-таки більшість розуміє, що соборність – це єдність. І не забуваємо, що цим підліткам потрібно здавати ЗНО, зовнішнє незалежне оцінювання. І програму ніхто не відміняв. Яка б вона там не була, перевантажена чи не перевантажена, то вже питання для дискусій, але тим не менше це питання вивчається, воно є. На жаль, 20 століття, воно взагалом є дуже складним. І тут питання переобтяженості дат, фактів, ми часто не бачимо події українські в контексті загалом світових подій. Бо хоч і є зараз курс інтегрований, а, тобто коли поєднано всесвітня історія і історія України, на жаль, поки що існує практика викладання окремо. Всесвітня історія, окремо Україна. Тобто може бути так, що по всесвітній ми якусь тему давно вже вивчили, по історії ми ще і не починаємо вивчати, воно дуже відірвано і так далі, і так далі. Тобто я вважаю, що якби було б інтегрувати ту історію, тобто в межах навіть та Перша світова війна, то ми б уже бачили, яким чином вона впливає. А так ми вивчаємо тільки те, що відбувалося, наприклад, по історії України в межах території України. Загалом ми не бачимо там інших фронтів і так далі. Чому так? Чому у нас там був якийсь наступ? А це все пов'язано із європейськими подіями. Тобто ми не повинні бути відірвані, да, як, скажімо так, грубо на своєму хуторі, і нас більше інше не цікавить. Тобто ми повинні вписуватись в європейський контекст. Зрозуміло, що світовий, але в першу чергу Європа, тому що ці країни, там не Китай, не Японія, а саме європейські держави, впливали на долю України. І тому загалом, попри цю всю перевантаженість фактів, да, оскільки дуже багато потрібно дат, яких запам'ятовувати і так далі, те, що вимагає програма ЗНО, тим не менше, в основному, те, що залишається у студентів-підлітків, навіть уже там по завершенні коледжу, коли вже ЗНО давно здане, це те, що Українська революція була, це спроба створити власну державу. Ну і загалом це те, що повинно в них залишитись. Я розумію, що всі вони істориками не будуть. Це історик, викладач, який кожен день говорить, да, кожен рік з року в рік одні й ті самі дати факти, він його знає якби на пам'ять. Хоча зрозуміло, як викладач, я теж все повторюю, тому що все знати, пам'ятати це нереально. Але тим не менше, те, що повинно в них залишитись, це те, що 20 століття – це складне, і питання революції – те, що саме вперше ідея соборності, єдності була саме там. Це Центральна Рада, це директорія. Були і поразки, ми повинні це теж визнавати, були певні проблеми і так далі. Ми не повинні там дуже ідеалізувати минуле, тому що оскільки ми дуже інколи ідеалізуємо, то потім дуже і розчаровуємося, оскільки насправді, якщо підняти історичні документи, не все було дуже однозначно, не всі були там чистими і пухнастими, білими. Да? Історія – це звичайне життя. Тобто подивіться навколо, це люди, які є
скрізь, вони будуть людьми завжди, тобто людський соціум, ця форма спілкування і так далі, це все накладає відбиток і на історію. Зрештою, історія тільки фіксує те, інколи відбирає ті чи інші факти. Тому така історія з історією. Я вам дуже дякую за таку розмову, а я нагадаю, що це була програма «Гість на Центральному», і сьогодні з істориком Дмитром Стаценком я говорила про День Соборності України, який відзначається 22 січня. Я, Діана Литвиненко, прощаюся з вами ненадовго. Побачимося на Центральному.